дуже сильно хотілося, мені снилася ця Монголія. Я навіть не знала, де вона на карті на той момент, навіть зі школи. І коли побачила, що не біля Китаю, думаю, та ладно, не може бути. Кількість людей, те, що вони розказують, нові місця, нові релігії, які змінюються, ти бачиш там церкви, а потім йдуть вже синагоги, а потім йдуть вже якісь мінарети, а потім буддизм вже з'явився, а ти такий вау. Чим далі ти від своєї рідної країни, якщо вони починають чути, що ти з України, наприклад, вже там десь в Німеччині, в Сербії, вони якось вже так, слухайте, в мене тут є де переночувати, давайте йдемо десь, я вас нагодую. Ну, взагалі-то можна стопати як завгодно, хтось стопає так, хтось, хто був в Азії, стопає відкритою долонею. Але я зазвичай стопаю з пальцем, бо це звично і всі знають. Просто стопаєш машину, то тебе може підібрати будь-хто, хтось може запросити тебе завітати до своєї оселі, у тебе вже будуть нові друзі.